сипатися. Почали потрохи наших хлопців відпускати. Але хіба нам цього досить? Ні. Правильно, недостатньо 12 чоловік, які вже є на свободі. Як можна одних відпускати, а проти інших відкривати кримінальні справи? Чи ми можемо задовільнитися відстороненням від виконання обов'язків Каряки, Попова і Сівковича? Ми ж розуміємо, це є чиновники високого рівня, але це не ті, які давали наказ. І це не ті, які також мають бути покарані.